Кількість переміщених осіб внаслідок російської агресії проти України за оцінкою ООН вже перевищила 7 мільйонів осіб. Понад 4 з них виїхали за кордон, а решта перебралися із зони бойових дій у більш безпечні регіони України. Питання розселення всіх цих людей зараз дуже важливе, і у багатьох містах вже почали працювати над проектами житла для переселенців. Одне з таких містечок вже почали збирати і у Львові з подарованих Польщею житлових модулів. Але у цьому відео я хотів би розказати не про нього, а про досвід інших країн у цьому питанні, а саме про те, як виглядає житло для біженців у Швеції. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково закиньте грошей на підтримку української армії, наприклад, на спецрахунок Нацбанку України чи фонд «Повернись живим». Бо чим сильніші вони, тим менше українців ставатимуть біженцями. Швеція регулярно приймає біженців із різних країн та має великий досвід їхньої інтеграції у своє суспільство. А ще у її столиці Стокгольмі живе мій друг Сергій, який люб'язно погодився зняти кілька таких комплексів, збудованих спеціально для розселення біженців, за що йому велика подяка, і навіть поспілкувався з їхніми мешканцями. Далі його фото, відео та коментарі з невеликими доповненнями від мене. Цей комплекс збудували на північно-західній околиці Стокгольма, до центру міста звідси по прямій 10 з хвостиком кілометрів. Ось так от виглядає прилегла вулиця. Видно, що прямо поряд з будинками є автобусна зупинка, щоправда, вона була там і раніше. Також у цьому районі є станція метро, з якої можна заїхати в центр, але до неї вже треба йти пішки хвилин 25, або ж можна заїхати за 9 хвилин на велосипеді. Райони довкола – це типовий для Стокгольму мікс. З однієї сторони садиби для середнього та вищого класу, а з іншої мало та багатоповерхова забудова для людей побідніше. Трохи символічно, що район для біженців побудували на полі, яке ніби розділяло ці два світи. Проект планувався ще у 2016 році, але побудувати його вдалося лише у 2021. Затримка вийшла через судову тяганину. Схоже, що хтось з сусідів був не дуже радий появі цих будинків. Загалом, судові позови проти забудови – це дуже популярна штука у Стокгольмі. Обурені стокгольмці дуже часто протестують таким чином проти забудов неподалік себе, щоби затримати зміни свого району. В результаті з'явилися модульні будинки, які мають по 3-4 поверхи та збудовані з контейнерів. Сходи до верхніх поверхів прибудовані до будинків ззовні. Ці контейнери розраховані на 40 років використання, і все сплановано так, щоб все можна було розібрати, перевезти та зібрати у іншому місці. Будинки підключені до всіх міських комунікацій, в тому числі і до центрального опалення. І ви знаєте, я буквально в захваті від того, що автори проекту змогли знайти таке симпатичне рішення, працюючи в таких жорстких рамках. Так відразу і не скажеш, що це контейнерне житло. Будинки мають стриману, але цікаву форму та елегантні деталі. Така нормальна скандинавська архітектура. До речі, на сайті авторів проекту, бюро Brunberg & Forsted, зараз висить оголошення про те, що вони підтримують Україну. Загалом у комплексі 83 квартири, 43 двокімнатних, 32 трьохкімнатних та ще 8 2,5 кімнатних. За половинку кімнати у Швеції рахують комору, гардеробну чи ще щось таке невелике, що натягне на повноцінну кімнату. А його побудова обійшлася у 115 мільйонів шведських крон. Це трохи більше за 11 мільйонів євро. Квартири надають їхнім мешканцям на 2 роки.
Це пов'язано із законом, який зобов'язує муніципалітет перші 2 роки надавати житло для біженця. Після 2 років людина має знайти нове житло для себе самостійно. Сергій поспілкувався з парою місцевих мешканців. Вони з Афганістану та говорили англійською. Раніше працювали на шведське посольство та були евакуйовані, коли Талібан захопив владу. Кажуть, що більшість сімей у комплексі – це теж афганці. У комплексі живуть переважно сім'ї з дітьми. Люди дуже привітні, а коли Сергій казав, що з України, то взагалі мало не обнімали. На зйомку реагували нормально, але самих людей він не фільмував, щоб не псувати дружню атмосферу. Весь двір у дітлахах, діти гуляють всім двором, деякі вже трохи розмовляють шведською. Серед побутових послуг у кожному будинку є пральні кімнати. Це дуже шведська тема. Тут більшість будинків мають таку опцію. Лише в нових будинках від них почали відмовлятися, і у кожній квартирі є своя пральна машинка. Також тут є рецепція, з оголошень на дверях не дуже зрозуміло, яку функцію вона виконує, але схоже, що там можна отримати контакт з працівниками соціальної служби чи, може, міграційної, які за потреби можуть людину зорієнтувати далі. Благоустрій навколо будинків дуже крутий навіть за місцевими мірками. Рідко яка новобудова має такі круті подвір'я та дитячі майданчики. Єдине, що трохи незрозуміло, це те, що сталося з футбольним полем. Невже його просто затопило? Хоча, можливо, тут все працює згідно концепції міста Губки, коли дощову воду стараються максимально затримувати на місцях у зелених зонах та ось таких от ставках-калюжах. А це вже південь Стокгольма, і до центру звідси всього лише 4 кілометри. Зараз цей район – це переважно промзона, оточена довкола житловими районами з вкрапленнями офісників. Також поруч є футбольний стадіон та концертна арена. Історично тут займалися забоєм худоби та м'ясом, звідки і назва району – Slakt-Husområdet, що означає «район скотобоїнь». Зараз його планують повністю ревіталізовувати та забудовувати новим житлом та офісами. Комплекс, на який ми прийшли подивитися, це 3 модульних 3-поверхових будинки, з'єднані між собою критими переходами. Тут вже архітектура поскромніша, ніж у попередньому прикладі. Це максимально прості 3-поверхові коробки, хоча і тут є приємні деталі, типу облицювання першого поверху дерев'яними дошками, що робить вигляд приємнішим для ока. Ще один важливий момент – на плані будівлі стоять трохи під кутом, що утворює між ними простір цікавішої форми, ніж якби все було перпендикулярно. Благоустрій тут теж простіше, ніж у Бекомберзі, але все одно є великі двори, дитячі майданчики, тому дітям є де гуляти. І ще зверніть увагу, скільки роверів стоїть біля будинку. У комплексі загалом 129 квартир на 2, 3 або 4 кімнати. Його збудували та заселили у 2019 році, і всі мешканці – це сім'ї з дітьми. Але до 2022 року будинки вже мають повністю розібрати і перенести на інше місце та звільнити ділянку для нового будівництва. Один з будинків якраз вже почали розбирати. Загалом комплекс планують експлуатувати до 15 років. Ось так от виглядає житло для біженців у Швеції. У одній зі статей на цю тему я знайшов ось такі слова представниці місцевого муніципалітету Лени Карлсон. Таке житло не повинно виглядати, наче казармове містечко. Воно повинно виглядати гарно та бути хорошим середовищем як ззовні, так і всередині для тих, хто там живе, і для тих, хто живе у цьому районі. Звісно, шведська ситуація не тотожна українській. На їхній території прямо зараз не йде війна, їхні міста не бомбардує оскаженілий ворог, щодня змушуючи тікати тисячі мирних мешканців. Вони приймають біженців з інших країн та за рахунок міграційних служб можуть приймати рівно стільки людей, скільки можуть поселити. Але, як на мене, все одно є моменти, на які варто звернути увагу. Житло для біженців стараються будувати не посеред нічого, а у вже сформованих районах, де є інфраструктура та інші мешканці.
Навіть таке тимчасове житло може бути естетичним. Люди, які змушені тікати від війни, повинні отримати максимально якісні умови для проживання, навіть якщо вони тимчасові. Благоустрій території теж дуже важливий, як і у звичайному будівництві, зрештою. Будуючи таке житло, важливо мати план, що буде за кілька років з будівлями, з ділянкою, на якій вони стоять, та найголовніше – з людьми. Звісно, в умовах війни на власній території будувати такі плани дуже складно. Ну і на цьому наразі все. Ще раз дуже дякую Сергію за фото та за розповідь, а вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, не забувайте поставити лайк цьому відео та обов'язково діліться вашими думками у коментарях. Всім щасливо та слава Україні!